А вже наступного дня, у суботу, у Славуті з нагоди Дня міста відбувся традиційний ярмарок «Дари Поділля і Полісся-2018». Місцем його проведення також вже традиційно став стадіон військового містечка, куди із самого ранку з'їхались представники місцевих підприємств торгівлі, харчової та переробної промисловості, приватні підприємці, народні майстри та умільці. Вироби останніх вражали розмаїття матеріалів, форм та ідей. І, звичайно ж, нікого не залишив байдужим величезний вибір смаколиків. А торгували тут запашною випічкою, медами, солодощами. Як завжди, до послуг гостей – заклади громадського харчування, які запропонували смачні страви української кухні і не тільки. Варто відзначити, що у той час, коли люд весело ярмаркував, їх розважав Славутський духовий муніципальний оркестр. Окрему святкову програму підготував і творчий колектив міського палацу культури. Участь у концерті взяли також солісти та творчі колективи дитячої школи мистецтв. Веселі забави з піснями, запальними танцями, жартівливими конкурсами припали до душі всім гостям ярмарку, які дружно аплодували таланту учасників ансамблю стилізованого народного танцю «Асорті», зразкового фольклорного гурту «Щедрик», хореографічної студії «Тріумф», естрадної студії «Феєрверк», підготовчої групи маленьких любителів хореографічного мистецтва «Калейдоскоп», студії оригінального жанру «Клоун-арт», вокального ансамблю «Сувенір», ансамблю народного танцю «Гердан», хореографічного гурту «Волошки», народного аматорського інструментального ансамблю «Мікстур» та сучасного танцю «Фрістайл». Дружно вітали того дня гості ярмарку і учасників бігового марафону вулицями Славути «Славутська руханка». Він проходить другий рік поспіль. Не можна сказати, що учасників стало більше. Цього року бігли близько 100 славутчан, так як і минулого. Однак організатори ще сподіваються, що їх приклад стане показовим для інших. Ми чекаємо, що наші місцеві жителі, славутчани, прийдуть, допоможуть організувати, зробити приклад для своїх дітей. Діти будуть приймати участь місяць зі своїми батьками для того, щоб популяризувати далі, пропагандувати спортивний спосіб, здоровий спосіб життя, да, спорт у нашому місті. Приємно, коли в місті проходять такі заходи, тому що є надія на те, що і молодь, і старше покоління все-таки трошечки змінить вектор розвитку, мається на увазі суспільства, і перейде на більш на здоровий спосіб життя. Біговий марафон того дня розпочинався і закінчувався на стадіоні військового містечка. Цього року, на відміну від минулого року, його учасники пробігли дистанцію рівну 5 кілометрам. Найактивніші марафонці отримали медалі та невеличкі заохочувальні призи від організаторів, які під загальні оплески в першу чергу відзначили найменших спортсменів. Дещо втомлених, але щасливих борців за здоровий спосіб життя привітали на завершення творчі колективи.